Запоріжці дуже був порядок в селі. Не крали колись так, не обдурували люди. І люди були порядні один до другого, вічливі, такі жичливі якісь були в той час. А вже після того всього, тої радянської влади, вже нас навчили все робити. Так що один другому помагав, на зустріч йшов і дійсно душевно відносилися один до другого. Вибирали віта так само. І нас було багато українців, а поляків менше. То наш ходив навіть за віта. Один вийшов такий незнакомитий хлоп сам по собі і ростом, і фізіономією. Але дуже якийсь такий був, що всюди в селі поставив мураванки, живі свою дорогу. Ну, кам'яні. Так, всюди поставив, де було найгірше, то він вже там все зробив. І так вибирали. За двойку голосували і за єдинку. За поляки за єдинку, а ми за двойку. Хто більше набрав, то виходили. І пару років виходили так, що український був вітом. Потім якийсь демобілізувався воєнний Сорок сусіднього села, він там служив, а був такий строгий. І як то він попав сюди, проголосували за нього, кандидатуру виставили. Вітом, Зих, його фамілія була. І він також ще доробляв ті мураванки, але вже культури, там ті такі збулиш нового каменя, а той же такий делікатного. Пам'ятаю, що навіть 8 коней тягнуло вал, щоб завалувати. 8 коней тягнуло. То він тут від костьола до долини, і один перекресток перед клубом, і другий перед тим Вогачинським. Там зробив, вже файно зробив. Вибирали господаря. Господар був відкрити читальню. Вона працювала вечором кожного вечора. І жнива то вже так тих дві неділі, що, але переважно він був відкрити, ніхто йому не платив. І він гонорувався, що він господаром його вибрали в читальні. Бібліотекар був, старший чоловік. Сам книжки управляв, якщо вони були вже підірвані. І дуже були цікаві книжки, література дуже цікава була. І він безплатно робив в бібліотеці, ніхто йому не платив. Ставили чай і так ставили, як артисти. У нас в селі такі були здібні люди, як артисти. Що живо так грали, так? Так грали. Так сильно грали. У нас приїжджав з Тернополя хор, театр був. Сарамага керував там, тумав своїх артистів. Сарамага і хор Кутка до нас приїжджав, і був тиждень чи більше навіть Сарамага Карабиневич, так само мав свою групу тих артистів. І ще одна була група, але я вже забув. Так що у нас і нас дозволяло читання. Декорації були всі такі підібрані, як то хата, все таке, вікна, двері, таке. І суфльор був, теж там показував, якщо треба було, що дуже грали на сцені. Але ходили люди дивитися. Люди повно було. Не було
10 подібних. Щоб воно було популярне таке. Сильно було популярне, сильно.